Вітаю абсолютно усіх, хто долучився до прямого ефіру Київ ФМ. 10:30 у Києві. Це означає, що програма «Київ Голос» розпочинається. Це саме та програма, де ми запрошуємо в гості зазвичай депутатів Київради. І саме у прямому ефірі кожен наш слухач, кожен телеглядач в ефірі телеканалу «Київ» може поставити будь-яке запитання. І безпосередньо в ефірі «Київ ФМ» це... На це питання буде відповідь. Я дуже сподіваюся. Номер нашого вайберу для комунікації завжди незмінний. 098-009-9898. Сьогодні у нас в гостях Ксенія Семенова, це депутатка Київради, фракція «Слуга народу». Вітанечка. Привіт, привіт. Отже, ми сьогодні будемо говорити безпосередньо і за бюджет міста Києва. Тому що вчора, я нагадаю, депутати Київради вже проголосували за бюджет міста Києва. Він становить на 2022 рік з доходами обсягом 69 мільярдів гривень, з видатками 67 мільярдів. Зокрема, директор департаменту фінансів КМДА Володимир Репік, який доповідав щодо питання, зазначив, що міський бюджет на 2022 рік буде ще збільшено на обсяги трансфертів з державного бюджету по урядових програмах. Що це за складні слова? Якраз ми спитаємо пані Ксенії. Ось ці складнощі розтлумачте, будь ласка, що це означає і чи добрий це бюджет, чи ні, з урахуванням того, що ми зараз в період пандемії живемо і в період карантину. Критикувати в цьому бюджеті, звичайно, можна трошки про цифри поговорити. Бюджет на наступний рік буде 66 і чимось мільярдів гривень у Києві. Проте більша частина цього бюджету, це нормально, це так завжди йде на фактично утримання Києва. Це зарплати, комуналка і так далі. І на те, щоб будувати щось нове, так званий бюджет розвитку, це 15,7 мільярдів гривень на створення чогось нового. Доріг, мостів, скверів і так далі, і так далі. Половина з цього бюджету йде дійсно на департамент транспортної інфраструктури. Найбільша сума коштів на Подільсько-Воскресенський міст. І він і до кінця наступного року, на жаль, не буде завершений за тим бюджетом, за яким ми проголосували. Він буде до кінця наступного року на 66% готовий. Я от уточню, це йде мова про те, що бодай автомобільний рух відкриється вже чи ні. Тому що Віталій Кличко нещодавно в одному з останніх інтерв'ю, до речі, в ефірі каналу «Київ», сказав, що за планами до кінця наступного року вже навіть до кінця осені запустити автомобільний рух. Ну, якщо так, як заплановано, то так, автомобільний рух буде, бо зараз Шулявський міст, до прикладу, також десь на 60% готовий, фактично ним автомобілі користуються, хоча там нема нормальних переходів, пішохідних, світла, все там таке розвалене трошки по периметру цього мосту. От, але автомобілі їдуть, то я так думаю, що... Ну, це якщо будуть виконані ці плани, бо обіцяно було багато. Щодо цифр, трошки поточнення. От, наприклад, знаю про державні підприємства в Україні, там і про «Автокрас», і «Крюківський вагонобудівний завод». Вони були завжди із боргами, дуже великими. Це і по зарплаті, і про по там закупівлі деталей і так далі. І от якщо брати державне підприємство, і, зокрема, як типу «Автокрас», борги були погашені. І зараз же розпочинає це державне підприємство працювати вже у плюс. Чи є у Києві такі проблеми, коли комунальні якісь підприємства були з боргами, ці борги погашаються періодично, і вони вже розпочинають працювати на повну потужність, згідно цифр цього бюджету? Ну, дивіться, бюджет, він завжди дефіцитний має бути, це нормально, якщо так. Ну, тому що місто розвивається, от ми взяли черговий кредит на розвиток транспорту, наприклад. Це нормальна історія для бюджетів міста, для бюджетів держави. От те, що ви приклади кажете про державні підприємства, які мають борги, то зараз тенденція ж до їх приватизації. Більшовик приватизований був. Ну, я думаю, що це буде продовжуватися. Це теж хороша така політика загальнодержавна. Зокрема, щодо видатків бюджету на наступний рік, він на фізкультуру і спорт перебачено 1 мільярд 441 мільйон гривень, на ЗМІ 195 мільйонів гривень, на культуру 1,5 мільйони, на ЖКГ 5,5, трошки більше 5,5 мільярдів гривень, на соцзахист населення знову ж таки 5 мільярдів, трошки більше, на охорону здоров'я
майже 6 мільярдів гривень. На транспорт та дорожнє господарство, це другий за розміром обсяг бюджету в секторі видатків, це 19,5%, 12 мільярдів, майже 13 навіть мільярдів гривень. Дуже великі цифри. Угу. Чи говорить це про те, що місто Київ буде ще більше розвиватися? Тому що попри, та, погоджуюсь, що дуже багато є, що критикувати, дуже багато, що хотілося б, мені як водію це хотілося б, звісно, південний міст, щоб не стояв у заторах, щоб ці термошви нарешті відремонтували, хоча Київавтодор обіцяв це зробити на наступний вже рік. Втім, щодо розвитку інфраструктури, на цьому і мер вчора з трибуни Київради оголошував, чи вистачає коштів для того, щоб вже зрушити, ну, такого замерзаючого місця, я маю на увазі, з таких важливих інфраструктурних об'єктів, які у нас повільно будуються, але або взагалі не будуються? Ну, те, що вони будуються повільно або взагалі не будуються, це питання недостачі коштів, це питання управління і питання якості цього управління і реалізації цих проєктів. Тому що гроші на Подільсько-Воскресенський були, вони були не освоєні. Підприємство, яке є замовником комунальне будівництво цього моста, в результаті в кінці року купляє собі два позашляховика на ті гроші, які залишилися. От. І те, що у нас гроші не освоюються до кінця року. Ви бачите, що зараз по Києву всюди завершують в такому авральному темпі якісь ремонти, десь там щось підлатують, десь підсипають. Це управлінське питання, тому що там гроші до розпорядників у нас доходять лише там на початку весни, наприклад. Хоча ми можемо вже тендери січня запускати, але особливості управління в Києві, такого ручного досить, не дають змоги нормально керувати цими грошима, запускати раніше ремонти, освоювати, таке не дуже гарне слово до бюджету, але все одно, освоювати їх якомога раніше, починати ці ремонти весною. Це не питання об'ємів фінансування. Я от звернув увагу на те, що питання медичного фінансування збільшено, втім не на першому місці. Чи за вашими підрахунками, за кулуарними розмовами, чи вистачить грошей, чи достатня кількість виділена на доплати медикам, які працюють з ковідними, на, можливо, оновлення медичної галузі? Ми, до речі, ще прийняли на минулому засіданні, не на цьому, що вчора було, а тому, що вівторок, коригування бюджету 2021 року, де ті гроші, які не були освоєні там в транспортній галузі на будівництво доріг, ми перекинули на медицину, на доплати медикам. От що Київ не шкодує, що депутати ніколи про це не сперечаються, так це про медичну галузь. У нас особливо, поки коронавірус, поки епідемія, звичайно, доплати медикам все забезпечено. Якщо будемо бачити, що ситуація стає складнішою, то коригувати бюджет можна протягом року. Перше таке величезне коригування по перехідним залишкам, це те, що не довитратили, не доусвоїли в минулому році, розподіляється десь в березні-квітні місяці. Якщо там будемо бачити, що на медицину не вистачає, будемо докидати на медицину, звичайно. Щодо освіти. Раніше, якщо не помиляюсь, минулого року, ну, якраз бюджет на 21 рік, пріоритетом стояла освіта. І на цьому так само депутати Київради акцентували увагу, щоб створити умови для дітей, зарплати і так далі, надбавки. Скажіть, будь ласка, цього року освіта не на першому місці? Ну, це і минулого року була маніпуляція, бо коли ми кажемо, що бюджет освіти забирає там 60% всього бюджету міста Києва, то це загальний бюджет. А в нас в школах, в освіті, в дитячих садочках більша частина бюджетників працює, найбільші суми витрачаються на утримання цих закладів. От. Тобто ми, коли кажемо, що це велика частина бюджету, це частина бюджету на утримання. Скільки ми будуємо шкіл в рік нових, скільки ми будуємо садочків. От в цьому році відкрили тільки один новий садочок, і то це була реконструкція, це не було будівництво. Там на Оболоні є школа, де в дві зміни діти вчаться до ночі. А це є проблема в Києві, це найперше, що мене в цьому бюджеті не влаштовує, це те, що там так мало закладено на освіту. Ну, я знайшов інформацію, 39% від цього бюджету – це якраз сфера освіти. Про що ви говорите? Да, ну да. І це ж не ви ж дивитесь загальні, правда, да, на бюджет розвитку. Да, а якщо подивитись бюджет розвитку, там насправді копійки. Цього вистачає, знаєте, щоб дах не завалився в деяких школах і щоб труби не попроривало. От тоді, якщо
на вашу думку, рецепт того, щоб викорінити проблему місця для навчання? Школи, садочки, умовно кажучи, і так далі. Що для цього треба робити? Залучати, там, я не знаю, більше фінансування чи змінювати пріоритетність? Я подавала правку, яка в районі, наприклад, змінювала пріоритети з ЖКХ на школи. Я розумію, що в нас старий житловий фонд, але коли ми виділяємо величезну суму грошей на ремонт одного будинку, то ми фактично оплачуємо комфортне життя там 10 людям, які живуть в тому будинку. Ну, бо це невеликі оці 5-поверхові будинки. От, коли ми ремонтуємо школу, то це щось, в що ми вкладаємось на багато десятків років, чим будуть користуватися сотні дітей. То де ця справедливість соціальна? Потім, якщо ми робимо ремонти шкіл, якщо ми робимо утеплення, якщо ми робимо оптимізацію там енергозатрат в школі, використання електроенергії, то ми далі економимо. В нас ця видаткова частина на утримання школи різко зменшується, і ми можемо більше витрачати на розвиток цієї школи, купити туди обладнання якесь сучасне для дітей, а не латати дірки. От, на жаль, у нас дуже слабкий департамент освіти у місті Києві. Він не розуміє, не має цієї стратегії. Вони вже третій рік обіцяють, що вони зроблять карту ремонтів в освіті. Це такий мав би бути інструмент, де можна подивитися, там, в якому стані школа, якого року побудована, чи треба її утеплювати, чи ні, чи був там ремонт мереж, чи не було, чи є там пожежна... Ну, коротше, в якому стані школа, і тоді автоматично пріоритизувати. Наприклад, якщо якась школа повністю укомплектована, там нормальний ремонт, ми туди не даємо нічого. От, якщо якійсь школі треба поремонтувати дах, то ми тоді і ремонтуємо дах. Ну, якось так. Але в них немає досі цієї інформації. Це досі ручний розподіл. Таке враження, що хто більше департаменту подобається, тому дамо, іншим не дамо. І це насправді копійки з того, що дійсно треба виділяти на освіту. В бюджеті міста Києва виділяються копійки. Тому навіть те, що департамент це в ручному режимі розподіляє, я їм не заздрю, якщо чесно. Далі трошки про політичне. Ми всі спостерігаємо за цим медійним конфліктом, чи не конфліктом, я не знаю, як це назвати, втім спротивом між Зеленським та Кличком. І, до речі, у Києві дуже багато об'єктів, які належать якраз Міністерству культури, інформаційної політики. Є багато об'єктів, які, якщо не помиляюсь, заступник голови Офісу президента Кирило Тимошенко раніше говорив про те, що вони готові на свій баланс взяти Подільський міст і добудувати його самі. Втім, Віталій Кличко сказав, що ні, тому що він вже добудований. Я не про намагаюся не про політику, а про результат для киян. Чи от в ідеальному світі можна уявити, а практично, щоб все ж таки ми забули про ці чублення між Кличком та Зеленським, і чи реально те, щоб держава взяла на себе зобов'язання деяких інфраструктурних об'єктів, щоб трошки полегшити життя Києву, і щоб Київ ці гроші, наприклад, там з того ж Подільського мосту спрямував кудись на школи або на дороги. Практично, це реально таке? За умови, якщо було, умовно кажучи, перемир'я. Ну, дивіться, по гостинному двору, наприклад, було багато критики, що він не у комунальній власності, але зараз почалися вже такі перемовини, роботи з переосмислення гостинного двору в таку активну фазу. Входить проєктування його реконструкції, і він в державній власності. Міська електричка, була у мене зустріч кілька тижнів тому з Укрзалізницею, ми говорили якраз про міську електричку. І там теж є проблема, тому що оновлюється сам цей склад поїзда, який буде їздити, повністю буде оновлювати саме Укрзалізниця, ну це ж державне, зупинки, ці станції. І від міста тут треба була би допомога і партнерство, щоб якийсь підход до цих станцій зробити, там доїзди. Тобто, якщо є класна станція, класна електричка, люди би хотіли ними користуватися, але, наприклад, туди тролейбус не доїжджає, тоді як цим користуватися? От, і там багато-багато таких питань, ну, презентація реально така, товстючу вони нам принесли таку книжку, де розписано, де потрібно, щоб місто допомогло це зробити. Ну, і ми тільки почали ці переговори такого партнерства, от в цьому контексті міської електрички, навіть між державою і Сіті-Експрес, якщо не помиляюсь, буде називатися, так? Да. І, ну, дуже приємно, що це з мертвої точки зрушився нарешті цей проект. Але без міста нічого там не буде. Якщо цей конфлікт
і надмірні такі, мені здається, амбіції міського голови зараз візьмуть гору, і він чисто принципово буде тримати в заручниках киян і казати, ні, я тут не буду допомагати державі, бо я хочу, щоб не вдався цей проект, наприклад, Сіті Експрес. Але це натомість, буде погано. Але це, натомість, ми такого не хочемо. Заради справедливості, і от ви меседжі якраз говорите, які озвучують і в центральній владі, втім, від київської влади, зокрема від Віталія Кличка, аналогічні звинувачення йдуть до центральної влади. Та, ну тут хотілося би конкретики, бо коли він каже, що багато, ну, чи ви сказали в ефірі, що багато об'єктів належать Міністерству культури. Так. Які об'єкти? Що значить багато? Що значить більшість? Гостинний двір, окей, почалася робота. Ну, пам'ятаєте, критика була щодо костелу, який горів. Угу. Там багато критики, що за ним не стежили. До речі, так, слід відзначити, підтверджую, я особисто ходив каву пів періодично після ефіру на Контрактовій площі, обнесли, і там щось, якісь роботи над фасадом роблять на гостинному дворі. Об'єкти, саме такі культурні об'єкти. А отут йдеться про вже такі великі інфраструктурні об'єкти, як Подільський міст. Мені це дуже болить. Угу. Тому що я стою щоранку у заторах і розумію, це дуже прекрасно. Ну, Дарницький же ремонтують. Ремонтують, так. Обіцяють, здається, до кінця наступного року відкрити з'їзди. Так, це було би дуже добре і набагато би полегшило цю мобільність між берегами правим лівим. До речі, вчора... Позавчора в ефірі «Київ.ФМ» був голова Дарницького району, і він сказав, що після запуску цих з'їздів з Дарницького мосту облегшиться питання Південного мосту, тому що багато фур, вони заїжджають на Дарницький міст, а виїхати не можуть, тому що з правого берега заїзд для фур є, а з лівого виїзд на вулицю Тепловозну, це вузенька вулиця, і на вулицю, і далі на Дарницький вокзал, де також вузенька вулиця, там фура просто не розминеться. Да, да, це проблема. Сподіваюся, вона буде вирішена. Ще до одного питання, якраз у нас 5 хвилинок лишається до кінця ефіру, дуже важливе питання, це зарплати. Зарплати, мінімальна заробітна плата в кошторисі міста на 22 рік закладена в обсязі 6,7 тисяч гривень. Середня заробітна плата 23 тисячі гривень. Показники збільшені. Місто Київ... Ну, це ж загальнодержавні показники, які нам спускаються з після прийняття державного бюджету, потрапляють потім в усі місцеві бюджети, і ми зобов'язані це враховувати. Чи прораховується у Київраді, можливо, знову ж таки, вчора у кулуарах щось говорили, щоб збільшувалась заробітна плата? Що для цього треба і може зробити місто? У нас є надбавки для медичного персоналу, не тільки для лікарів, а для середнього персоналу лікарень. У нас є столичні надбавки для освіти. Ну і в принципі це мінімальна заробітна плата, яку та, що затверджується державним бюджетом. А далі все залежить від керівників підприємств, наприклад, от і від головних лікарів лікарень. Зараз оця реформа охорони здоров'я, яка типу не всім чогось подобається, але вона дозволяє лікарням бути більш самоврядними, там заключати більше пакетів з НСЗУ. Тобто можна купити за рахунок міста круте обладнання в лікарню, і так лікарня буде більше заробляти. Більше буде заробляти, значить головний лікар зможе поставити, ну він може зробити ремонт в своєму кабінеті, може не освоїти ці кошти, а якщо він гарний управлінець, то він може тоді підвищити зарплати своїм лікарям у лікарні, наприклад. Ну а якщо він все ж таки вибере пріоритет оновити свій автопарк або зробити ремонт, то правоохоронні органи мають право тут втручатися? Ну, якщо він діє, як то кажуть, в межах і спосіб, якщо він не порушує закон, то не мають права. От, але тоді питання до тих конкурсів, які проводяться Департаментом охорони здоров'я, чому ця людина досі працює, чому до неї немає питань. Коли заключаються договори з головними лікарями, ну, як і з директорами шкіл, мені здається, там повинні бути якісь KPI, конкретні показники, що ці люди мають робити в їхніх договорах. Зазвичай цього немає, це проблема. От ми зараз в освітній галузі за останній рік, те, чим я особисто пишаюся, ми трошки оновили це положення про конкурс на посаду директора школи. Він став трохи більш прозорим. Ну, але треба його це ще розвивати, рухатися до того, щоб там були конкретні вимоги до директора вже в процесі роботи його в школі. Це от на сам кінець, пам'ятаєте анекдот про миші з'їли? От, знаєте, ні? Кажіть, може хтось зі слухає. Ну, я розкажу, коли приймали бюджет у сільраді, купу зерна навезли, все дуже класно, наступний день всі приходять, зерна немає. А голова сільради приїжджає на новенькому Лексусі, його питають, а де зерно? Він каже, не знаю, миші з'їли.
назвати. Щось таке. Ну, але ми принаймні цих мишей можемо бачити завдяки тому, що у нас є зараз платформа Прозоро, де всі закупівлі видно. Ми можемо бачити, що там хтось замість ремонту дороги купує автомобілі. Якщо це піднімає якийсь суспільний резонанс, то такі тендери навіть і скасовуються. Раніше би купили, ніхто б і не знав навіть. Тому, ну, я рада, що ми потрошку як суспільство розвиваємось в цьому. Я дуже сподіваюся на дії правоохоронних органів, тому що реально по факту от я бачу дуже багато новин, коли там хтось купує якусь нову автівку замість того, щоб відремонтувати або там закупити банально якусь нову комунальну техніку, яка конче треба, особливо в період, коли рве труби. Трошки засмучує. Втім, надія є, як співав Madheads XL. Дякую вам, пані Ксенія. Дякую за змістовну розмову. Ксенія Семенова, депутатка Київради, була гостем цієї години. Говорили про бюджет міста Києва. Дуже важлива тема. Тому, будь ласка, заходьте на YouTube-канал Київ FM. Там буде повтор цієї програми. Ставте питання свої на наш Viber 098-009-98-98. І, звісно, залишайтесь в ефірі телеканалу Київ. Дякую всім, що були разом з нами. Усім па-па і класної п'ятниці.